Повітряні кульки і безкоштовна солодка вата, конкурси і розваги – справжнє свято дитинства влаштували у сквері імені Шевченка. Вже втретє у Хмельницькому відбувся фестиваль батьківства «Світанок». Цього року – масштабно. Хмельничанка Ольга перейшла на свято з сином. Я Володимир, я люблю Україну. Дитині дуже подобається, дуже в захваті. Мами також, бо дітки, коли дітки задоволені, задоволені батьки. Це просто чудово бути мамою, та настільки любові проявляється в кожної секунди, кожної хвилини. Сподіваюся, що в майбутньому ще в мене тут двоє діток, то ми будемо одразу ж багатодітна сім'я. У зоні відпочинку і творчості на мистецькій алеї готуються до проведення майстер-класів і конкурсу малюнку, а поруч вже створюють солодкі шедеври. Майданчик біля кінотеатру перетворився на калейдоскоп мрій. 9-річна Сабрина пише «Стоп-ковід», а поруч – те, що символізує найдорожче. Для мене сім'я – це найкраще, що в мене є. Такі заходи спрямовані на те, щоб прийти разом з дітками, я також очікую зараз своїх діток, показати їм, як це спільно гратися, як це спільно проводити час, як це спільно дружити з іншими батьками і дітками. Я, звісно ж, намагаюся балансувати між громадською діяльністю, основною роботою і сім'єю, але в сучасному світі важко виконувати обов'язки мами. Артем прийшов на фестиваль з батьком Олександром. Для мене сім'я – це радість, це щастя, і вони ще… І це любов. В першу чергу це відповідальність за нього. На сцені – святковий концерт від громадської організації Prime Time Studio. Діти – найголовніше в житті, і їх треба підтримувати в будь-якому віці і в будь-якому соціальному статусі. У безпрограшної лотереї благодійна мета – зібрати кошти на ігровий лабіринт «Батут» для вихованців будинку дитини Берізка. Наші діти багато чого мають і майже ні в чому, як кажуть, не нуждаються, тому, думаю, варто допомогти іншим, які чого дійсно заслуговують. Останній наш візит – це був до Голонищівської спеціальної школи інтернатного типу, оскільки там діти проживають на постійній основі. І ми бачили, що кількість значно знизилася, тобто якщо заклад там розрахований більше 100 місць, наразі перебувало біля 50 діток. Але це відбувається поступово, не так швидко, як хотілося. Парадом візочків пройшлися більше 10 родин. У сім'ї Ксьонц – 7 дітей. Найстарші – 18, а для 4-місячної Поліни усі разом створили з візочка Бедрика. Я виросла в такій сім'ї, що нас багато було. У мене колись була 4-та дівчинка, дуже недоношена, йшли години на виживання, і нас теж кошти дуже мало було, і нам так люди допомагали. І от тепер от ми віддячуємо тим же. Діти виросли, вже стали на ноги, і ми вирішили тепер вже другим допомагати. Ми взагалі організація батьків, у нас на меті об'єднати батьків міста і області, і взагалі України, і ми допомагаємо один одному. У мене, наприклад, мрії з народженням дитини лише почали здійснюватись. Тому материнство – це не вирок, потрібно просто навчитися розслабитися і бути щасливим. Без призів та подарунків не залишився жоден учасник дійства, а під час благодійної акції зібрали майже 5 тисяч гривень. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, новини міста.